таку акцію педагоги та гуртківці будинку дитячої та юнацької творчості організовують вже втретє. Захід проходить паралельно з творчим майстер-класом з написання великодніх писанок за участі Долинської районної школи лідерів. Минулого року діти, написавши писанки, передали їх на передову, і перед тим ці писанки були освячені священником. Тобто вони вже стали оберегами, які були не тільки наділені теплом і добротою дитячих сердець і їхніх рук, але і щирою їхньою молитвою. Цьогоріч ми трішки змінили формат акції. Діти передадуть писанки родинам захисників або самим захисникам, які зараз чи на ротації, чи демобілізовані. Створюючи писанку за старовинним звичаєм, діти закладають у неї побажання за допомогою знаків та символів. Хочемо передати на цих писанках символи життя, символи вічності і здоров'я, щоб вони були, звичайно, здорові, і хочемо зробити їм приємно, і щоб вони вернулися додому живі, здорові, і щоб їх чекали батьки, які чекають на них, і сім'ї, і подарувати радість їм, капельку радості для них. При виготовленні оберегів для захисників гуртківцями використовується цілий ряд дуже древніх магічних символів, що надає писанці велику силу. Я зобразила зірку, вона символізує сонце, а сонце символізує Бога, сяйво, доброту. Свою писанку я подарую демобілізованому солдату зі свого села. Він пробув в АТО цілий рік і недавно повернувся додому. Крім того, при написанні писанки велике значення має символіка кольорів. Для захисників діти обирають здебільшого червоний та зелений. Червоний і кольори життя зелений, тому що ми їх любимо і хочемо, аби вони поверталися до нас живими. Яйця для писанок попередньо не варять, розписують сирі або видуті. В такому вигляді писанку можна зберігати багато років поспіль, а яйця всередині не псується. Або на видутому, або на сирому яйці, тому що сире яйце, воно має здатність зберігатися, висихати всередині і зберігатися, не псуватися. І тому то кажу, що гуцули кажуть, що 12 разів, а в нас кажуть, бойки 7 разів освятити одну і ту саму писанку в церкві 7 разів. Власне, ручна писанка. Напередодні Великодня писанки, зроблені дітками, відправляться у родини героїв. Наталія Гасуляк, новини телеканал Раї.